Останнім часом травми з електросамокатами внаслідок падіння з електросамокатів почастішили, вони не здобули масового характеру, але поодинокі щотижня два, а то й три випадки до нас звертаються. Це трапилося в неділю, година десь около 9:00. Катались на самокаті, причому що не дуже швидко, бо я боюся швидкість. І коли спускалася вже з такої горки, була певна кількість людей, я хотіла затормозити, щоб не в'їхати в них. І якось не втримала рівноваги, впала, і самокат мені якраз на ногу впав. Поламана нога. Кістка зламана, і здається, там ще щось потрощено між зв'язками. Нога точно зламана, одна кістка. Така ситуація з паливом, і тому ми вирішили купити. Вирішив, що вигідніше самокатом, там, чи навіть на роботу, якщо поїхав. Тут швидкості зовсім інші. І з-за того, власне, ви маємо такі досить таки важкі травми. Завжди, майже завжди падіння з самокату призводить до травми. Це переломи внутрішньосуглобові, переломи гомункулістопних суглобів, переломи верхніх кінцівок, зокрема передпліччя. Часто супроводжується також із поєднанням з черепно-мозковою травмою.